як налаштуватись на робочі будні. Свій рецепт нам розкаже професіонал, психологиня Анна Катрук, яка вже завітала до нашої студії. Доброго ранку. Ми вас вітаємо старим новим роком і з завершенням таких новорічно-різдвяних свят. Не знаю, як вам, я вже радію, що вони завершуються. Розкажіть, будь ласка, як людям налаштуватися, в принципі, перейти з цієї зони святкування в робочу зону? Справді, дякую, Оля, що ви сказали, що ви радієте, значить, ви любите свою роботу. Тому що є дві категорії людей, які ура на роботу, нарешті ці свята завершуються, і ми можемо війти в звичне русло, а інші люди відчувають тривогу, занепокоєння, і дуже багато людей справді звільняється після відпусток і після довгих свят. Тому оці тривалі такі там по тижню, по два тижні вихідні і відпустки, вони небезпечні тим, що людина може занадто захопитися відпочинком і не зловити цей баланс, тобто оця війти в такий стан ейфорії, в такий стан якийсь незвичний для буденного життя і на контрасті відчувати своє звичайне життя якимось неповноцінним. Давайте про це будемо говорити, тому що... І ще, знаєте, мені здається, надлишок спілкування, коли цілий день ви всі дома з родиною, коли ви не, наприклад, ввечері не 3 години разом, а ви от 24 години на добу разом з дітьми, з чоловіком, потім ще батьки додаються, родичі. Нема такого надлишку спілкування, воно... Як реагувати? Провокують. Тут дещо є різниця, до прикладу, якщо діти вже трішечки підросли, це може бути по-інакшому, ніж коли вони ще малі, і це вимагає багато ресурсу віддавати їм, і справді їх займати, гратися з ними. Не кожний дорослий готовий віддавати, і не кожний дорослий налаштований гратися, а дитині це справді потрібно. І тому іноді це справді вже друга робота. Але ще є, коли, знаєте, давно не бачились, оцей фактор ще впливає, і є дуже велика ось увага, да, вже приділяти, ти вже від неї відвикла, якби, приїжджаєш додому, тут бабуся, дідусь, тьотя, дядя, там, і ось вони починають дуже багато уваги. Що тоді робити? Образити, я вже не хочеш образити, і вже якось ти так, ну, наче все добре, але іменно цей багато уваги, ти вже не знаєш, що робити з нею, як на нього реагувати. Ну, якщо це бабуся, дідусь, також це вже, ну от як ми щойно чули від глядачів та від перехожих Вінниці, що пенсіонери, ми чекаємо дзвінка дітей, що нам ще чекати. Да? Справді, бабусі, дідусі і батьки дорослих дітей, вони чекають на цей на телефонний дзвінок, вони чекають на те, що приїдуть на канікули, і вони нарешті наберуться, наситяться, наговоряться. І тому справді цього може для молоді бути забагато, але це такий, знаєте, ну це закономірно. Це така штука, яка, можливо, це нас добре, чекає. Так? Добре, якщо ми, навіть будучи вже в такому літньому віці, будемо ще захоплені чимось ще. Да? Але, можливо, це деяка дань така, що ти мусиш все ж таки... Ти це розумієш, коли в тебе вже немає бабусів і дідусів. Тоді ти за цим сумуєш і думаєш, ну чого ж я тоді так не розуміла, скільки там було ресурсу. Можна розпитати про родину, про свій рід, можна розпитати про якихось родичів. Тобто це направити це спілкування на те, що потім можна як таке надбання відчувати, з собою носити. Тому що справді цей родовід втрачається, оце знання про своїх родичів втрачаються з часом. І потім жалкуєш, що не розпитали вчасно. Тому можна будь-який час використати з користю, і будь-який час можна так само себе накрутити, думати, боже, як багато мені уваги. Але щодо саме переходу, от мені здається, що це можливо на майбутнє, да, як наступні, як, наприклад, святкувати там Великдень, да, як з родичами спілкуватися, можливо, це на наступне собі запам'ятають наші глядачі. Але от що робити зараз, коли вже свята закінчилися, треба виходити, а зовсім немає цього настрою. Дехто справді фізично відчуває там простуду, якось відчуває такі ознаки, тобто прям не хоче працювати. Або не може. Тут важливо, знаєте, от я скажу деякі такі важливі банальності, але деякі зовсім не банальні речі. Банальності – це добре спати, да, за 3 дні до виходу на роботу, вкладатися раніше, да, добре харчуватися, в сенсі цих свят менше
сьогодні ще трісти, як же ж менше. Менше їсти, менше, вже досить, вже наїлися там, що вже... Олів'є. Достатньо. Так, вже достатньо, вже потрібно менше, ну, порції зменшувати. Більше пити водички, більше бувати на свіжому повітрі, тобто намагатися вийти раніше і пройтися десь на роботу пішки. Але от важливо, мабуть, тут найважливіше, це не банальна рекомендація, яку я хочу дати глядачам, це подивитися на ці канікули, як на, знаєте, такий ефект виходу на балкон. Тобто, коли ти виходиш і набираєшся свіжого повітря. Що таке було за ці вихідні, за ці святкові дні, що дало, знаєте, можливість подивитися на своє життя інакше? Тобто ми могли дистанціюватися від буденного життя, ми могли щось таке добрати за канікули, може через то сум деяких людей, що от зараз знову сірі будні і знов цього не буде. Можливо, те саме спілкування з близькими, можливо, те саме більше можливість приділити увагу і родині, дітям, можливо, якесь хобі, до якого нарешті добралися на канікулах, а коли ти працюєш, діти, дом, в тебе немає можливості до цього хобі. От я пропоную нашим глядачам подивитися на ці канікули так дистанційовано і переглянути, що було такого важливого, і що б я взяв або взяла, як, знаєте, як таке зернятко, щоб посіяти в своєму житті, щоб виділити час на це. І щоб цей рік справді був кращим, тому що ми кожні канікули, кожен Новий рік, ми щось бажаємо, ми щось хочемо, до чогось прагнемо. І потім, бац, свята закінчилися, всі стомлені, переїдені, і знов буденність, і нічого не змінюється. Але змінюється воно не кардинально різко в один момент, воно змінюється по чуть-чуть, по маленьких кроках. Тому от саме, якщо нашим глядачам вдасться подивитися, взяти отаке зерно, я, до прикладу, чітко зрозуміла для себе сигнали, коли мені треба зустрічатися з людиною, коли ні. От якось я на канікулах цих так відчула, що тепер я знаю ці предпосилки, але я сама себе, до прикладу, там задурю. Ні, краще ж так. Але потім нічого з того не виходить доброго. І я зрозуміла ці свої сигнали. Знаєте, от, потрошку це зміни не наступають відразу. Там, все, бац, я інша людина. Це по чуть-чуть. Так. Потрошки треба все-таки знаходити. Осмислити себе, переосмислити, передумати. Як же налаштуватись на робочий процес? От все, я вийшла на роботу, все нормально, але ж на роботі ще ж якісь теж такі відголоски свята. Як от себе зібрати, свої думки зібрати, і як це розкласти все по полицях? Якраз теж поступово. Не потрібно відразу все, я тепер так за все візьмуся. Герой, містер Мускул, так? Перші кілька днів, там до п'яти, п'ять – це робочі тижні якраз, да? П'ять днів уходить на те, щоб війти, на адаптацію, на те, щоб війти в звичайне русло. І в цей момент не потрібно робити якихось надзвичайно важливих там зустрічей, надзвичайно важливі рішення не потрібно приймати. Якщо не можна нікуди дітися, то вже мусиш. А якщо можна якось спланувати, то краще розібрати пошту, прибрати там на своєму робочому столі, поспілкуватися з колегами, почути, хто як провів ці свята, порадіти, якщо хтось погано провів ці свята. Ну це наше таке, що ми коли думаємо, о, я якось не так собі провела і чую, що хтось так само, і тоді стає легше. Тобто знайти таких самих. Якщо ви дуже класно провели ці канікули, чудово, знайдіть тих людей, які так само раділи. Якщо ні, то знайдіть таких однодумців на цей момент. Неспішно пити каву. В будь-якій роботі можна спланувати оці маленькі перерви. Дати собі маленьку обіцянку кожну годину на 5 хвилин виходити на свіже повітря, або робити розминку, або просто пройтися офісом. Якщо в людей робота сидяча, то це просто біч сьогодення, і дуже багато є проблем у зв'язку з цим. Але в будь-якому офісі ви не прив'язані до стільця, можна встати раз на годину, ці 5 хвилин пройтися, щоб просто порухатися, да, і подивитися взагалі, хто там що, чим займається, хто там що робить, і якось підтримувати просто людські стосунки.
і не робити для себе якийсь стрес додатковий через те, що ми ну, особливо перфекціоністи до цього схильні, щоб відразу ставити собі якусь високу планку, і от тепер я точно буду по-інакшому, тепер я от точно, і не треба оце з міста в кар'єр. Поступово організм прилаштується, війде в такий ритм, війде в такий ритм сну, роботи і малої кількості відпочинку. І можна на обідню перерву, до прикладу, домовитись, зустрітися з подругою, випити кави, там, пообідати разом і поспілкуватися про інші теми. Можливо, хтось з родичів або з друзів приїхав на канікули, ще є, і можна цей шматочок свята ще всередині буднів отримати у вигляді обідньої перерви з цією людиною. Тобто якось так спланувати, щоб не різко відрубати, тому що в нас рубільника немає, ми не біороботи, ми живі істоти. І навіть якби ми не втомилися від безділля, без того, що ми постійно тільки їмо і не спимо, і спілкуємось, все одно відразу переключитися буде важко. І до цього треба зрозуміння. Я скажу, що 1 січня, мабуть, для мене найгірший день, тому що збивається мій біогодинник повністю. 2, 3, 4 важко прокидатись, потім засипати, потім ось якось день я приймаю за ніч, а ніч за день. Як з цим боротись? Теж поступово. Ну, це треба було за 3 дні до того, як вийти на роботу. Як ви кажете, банально. Складатися, да, все геніальне просто. Да. Поговоримо, все-таки ж новий рік, да, нові плани, нові цілі, нові бажання кожної людини по-різному. От ми спостерігали, да, що в цих соціальних мережах до 20-го року да, ось усі починають писати, от у мене був 2019 ненасичений, ми зробили то, ми зробили сьо, ми були там, ми поїхали туди. Що робити з новим роком? Чи справді от діє ось ця така, знаєте, бумага, на які ми пишемо, що ми хочемо за цей план. Чи дужка візуалізації. Так, чи працює це планування? Чи варто його взагалі робити? Навіть якісь елементарні речі вписати, чи потрібно? Звучить так, знаєте, чи потрібно, так як ніби досвід підказує, що були такі вже бумажки написані пачками і не збувались. Ні, справді, я теж помітила, що цей рік минулий був рекордний по кількості підсумків серед моїх друзів в Фейсбуці. Просто уся стрічка була наповнена тим, що цими підсумками. Можливо, це такий новий тренд, люди підбивають підсумки для того, щоб розуміти таку точку, від якої потім відштовхуватись на наступний рік. Тут це справді важливо, і справді є дослідження, які підтверджують, що люди, які планують своє майбутнє, які ставлять цілі, які записують кожну свою мету, прописують це, вони через роки досягають більшого. Тому що папір нас дисциплінує, тобто ми дали якусь, як ніби, обіцянку, і це підтверджено на папері. І разом з тим дуже багатьох людей це вводить в новий невроз. Ой, в мене там написано, якщо не буде. Тут є правила. Будь-яка мета має бути підконтрольна людині. Не можна писати, я хочу, щоб син поступив в той-то вуз. Писати лише для себе. Для себе, так. Я хочу бути такою мамою, щоб діти мною пишалися. Я хочу бути такою співробітницею, щоб мої колеги зі мною хотіли спілкуватися. Я хочу так працювати, щоб керівництво хотіло мене підвищувати. Тобто я хочу бути такою корисною, щоб люди самі до мене тягнулися. Ну, можна писати, я хочу там машину, квартиру. Можна. І знаєте, от змінюється те, що можна виміряти. Тобто для того, щоб відчути зміни, потрібно якось його виміряти. Як можна виміряти, я стала щасливішою чи я не стала щасливішою? Треба якісь для себе критерії випрацювати. Тому що в момент спаду, а в нас вони є, це життя, а життя – це синусоїда, є злети, є падіння. І в момент спаду ми всі схильні думати більш депресивно і казати, і знецінювати якісь свої досягнення. І щось я тут взагалі не дуже, я щаслива або щасливий. Це теж нормально, що такі моменти бувають. І для того, щоб відчувати, то треба якісь критерії для себе випрацювати. Тобто, якщо я мрію мандрувати, то нехай я буду там і там. Або хоча б одне місце, це вже буде мета мінімум. Початок. Я зробила, значить, молодець. Якщо я, там є дуже багато жінок, хочу вийти заміж,
окей, не треба, ну, теж замуж вийти і не напасть, знаєте. Тут важливо, просто я хочу бути цікавою, я хочу собі подобатись, я хочу ходити на побачення. Тобто ставити таку мету більш, знаєте, ну, там, не знаю, хоча б 10 побачень на місяць, щоб було, тоді вже є більший шанс, ніж вона така вся гарна, розумна, сидить вдома і ніхто її не бачить. Тобто якось спілкуватися з людьми, взагалі з людьми, не тільки там з чоловіками, навіть якщо жінка хоче вийти заміж, не тільки, можливо, якась подруга познайомить. І будь-які цілі ставити такі, щоб вони залежали від людини, тобто були підконтрольні, могли якось вимірюватись і не зациклюватись. Оце найголовніше, щоб не вести себе в невроз. Не зациклюватись. Тобто я роблю якісь прості кроки до цієї мети, але я не зациклююсь. Моє життя все одно цікаве, я все одно задоволена або задоволений. Тобто от так, якщо так вдасться такий облаштувати, ну, спосіб життя, тоді і через рік людині буде що написати у своєму наступному звіті перед друзями. Нещодавно бачила Леся Немкітюк, напевно, всі знають. У неї є дошка візуалізації, але не просто на листочку написано, вона вирізає картинки і вона цю дошку ставить так, щоб вона постійно бачила. Щоб не кожен день вона читала список, я там хочу квартиру, машину, побачення, а просто картинки, щоб постійно у неї були в голові, ну, на очі. Чах, скажімо так, щоб воно якось на підсвідомість впливало. З точки зору психології, впливає чи ні? Отаке постійне мелькання картинок. Справді впливає, тому що наше несвідоме, воно не розуміє такі слова, як там щастя, любов. Це якісь такі незрозумілі. Кожен по-своєму розуміє, і наше несвідоме може тільки зрозуміти картинку, символ, образ, який може бути закодований під це поняття. Тому ці картинки – це дуже, дуже класно, тому що це сигнал несвідомому, що да, мені оце потрібно. І дуже важливо не ставити якісь цілі оце в негативному формулюванні. Тобто не скинути вагу там, да, а я струнка там і здорова. Тобто правильно треба давати посил, так? Да. І тому на картинку ж не можна. Ну, картинка якраз дуже допомагає зробити цей посил. Uh-huh. Тому класно. Деякі люди просто до цього не зовсім серйозно ставляться. Да? А деякі люди занадто серйозно. Тому тут треба гратися, да? Нехай воно потім нагадує, але ставитись до цього легко, як діти. Ті речі, які в нас відбуваються легко, граючи, як в дітей, вони самі собою збуваються і немає цієї занадто сильної зацикленості. Коли в нас тільки занадто сильна зацикленість, у нас є невроз і в нас є зворотня дія. Тобто все зрозуміли. Дякую вам. Входите в роботу поступово, не зациклюйтеся і мрійте і досягайте своїх цілей. У нас була Анна Картруб, психологиня.